Вітаю! Це рубрика «Beauty Life» на телеканалі «Геометрія». І з вами я, його ведуча, Наталія Олійник. «Beauty Life» – рубрика для тих, хто обирає найкраще. Тому ласкаво запрошую у світ досконалості. Ваша краса – наша робота. Сьогодні ми поговоримо про правильний догляд за тілом, щоб завжди залишатися в тонусі і мати молоду та ніжну шкіру. Масажні процедури, парафінотерапія, обгортання – і це не весь перелік того, про що ви дізнаєтеся у цьому випуску. А також сьогодні до нас в гості завітала одна із провідних масажистів міста Чернівці, яка поділиться із нами секретами догляду за своїм тілом. Тіло – храм душі, і тому доглядати за ним потрібно ретельно та регулярно. Очищення, зволоження і живлення – це той мінімум, який повинен бути обов'язково. І насамперед я б хотіла розповісти про освіжаючі та зволожуючі скраби для тіла і обличчя, які можна легко і швидко зробити в домашніх умовах. Мед та оливкова олія. Поєднання меду з оливковою олією виконує зволожувальну дію на шкіру. Потрібно змішати в рівні пропорції, злегка підігріти оливкове масло і мед. Масажними рухами нанести на обличчя і шию на 5-10 хвилин, потім змити теплою водою. Яєчний жовток та сік лимона. Для боротьби з почервонінням, а також для відбілювання, зволоження і тонізації шкіри потрібно змішати один жовток із однією столовою ложкою лимонного соку. Нанести суміш на обличчя і залишити на 10-12 хвилин, після чого змити прохолодною водою. Мед та коричневий цукор. Цей скраб підійде для очищення обличчя і тіла. Потрібно змішати одну столову ложку незацукрованого меду з однією столовою ложкою коричневого цукру. Потрібну кількість цієї суміші нанести на підготовлену шкіру обличчя і промасажувати легкими рухами, після чого змити прохолодною водою. Вазелін та цукор. Цей простий солодкий скраб добре підходить для обвітрених губ, що потребують глибокої реанімації. Цукор потрібно вмішати пальцями у вазелін до отримання рівномірної консистенції, і можна робити пілінг губ в домашніх умовах. Тепер поговоримо про професійні процедури догляду за тілом. І сьогодні в гості до нас завітала одна із провідних масажистів міста Чернівці, співвласниця студії краси Gold Hands Анжела Цуркан. Доброго дня! Доброго дня! Дякую, що завітали до нас сьогодні. І одразу ж питання. Розкажіть, будь ласка, про таку корисну процедуру, як парафінотерапія, яка особливо актуальна в зимовий період часу. Так, ця процедура є в даний період пори року є однією з найактуальніших, тому що в цей період у більшості людей є такі проблеми, як сухість шкіри, почервоніння, навіть екземи. І того вона є одним із способів вирішення даних проблем. Дана процедура є однією з найактуальніших, тому що вона якби забезпечує і покращує баланс, водний баланс шкіри. І, звичайно, її можна використовувати на ручки, ножки і обличчя. Мені відомо, що одним з найбільш ефективних та затребуваних методів боротьби з целюлітом є антицелюлітний масаж. Які, власне, є види такого масажу? Антицелюлітний масаж, так, і він є один із найефективніших, тому що кожна дівчина, вона хоче бути гарною. І, звичайно, коли приходить літо, весна, вже починають дівчата роздягатися, вони розуміють, що їм потрібно піти до масажистів і привести своє тіло в порядок. Звичайно, такими видами є, як антицелюлітного масажу, є ручний і апаратний. Апаратний масаж, він суто спрямований на розглажування шкіри, зжигання жирових клітин. Ну, він йде як роботу, ну, тобто суто на це спрямований. Ручний, він, мені здається, на мою думку, він йде більш ефективний, тому що руки, звичайно, як не руки, вони будуть відчувати тіло. Тому що, дивлячись, можливо, у кожної дівчини є низка певних проблем, там, венозна, якісь проблеми, якісь гематоми, то, звичайно, апарат, він не розуміє, не бачить цього, а руки відчувають, і вони можуть якби робити комбінований масаж. До ручного масажу також включають медовий. Медовий, він один іде також з найефективніших. Він розкриває пори, він очищає шкіру. І, звичайно, після медового масажу можна вже спрямовувати якісь обгортування, робити для шкіри, які спрямовують також на зжигання жирових клітин і підтягування шкіри. Дякую. Чим відрізняються обгортання і які з них найбільше ефективні? Ну, до обгортань відносяться, є такі, як гарячі та холодні. Взагалі, обгортання, воно є невід'ємною частиною курсу антицелюлітного масажу, тому що воно виводить лишню рідину,
воно очищає шлаки, токсини всі виводиться з жирових клітин. І, звичайно, до таких обгортань гарячих, наприклад, відноситься віскі полинання. Ну, тобто те, що я використовую в своїй роботі, це віскі полинання від австрійської косметики Stix. Воно йде дуже ефективним. Є, звичайно, кожен клієнт відчуває такий потік тепла, навіть жари. Воно за рахунок цього зжигаються жирові клітини, підтягується шкіра, приводить в тонус. І взагалі, навіть у кого є отечність, оця проблема з отечністю, то вона дуже добре забирає цю лишню воду. Щодо холодних обгортувань, воно, як знаєте, контрастний душ буває. То потрібно краще їх робити з чередуванням. Того, що холодне обгортування, воно понижає температуру шкіри і тіла до такого, що розщеплює жирові клітини. Таке відбувається, як адреналін, людина відчуває холод. І воно йде також дуже ефективне для тіла, для клієнта. Ну, тобто так. А розкажіть, будь ласка, про особливий та унікальний вид релаксуючого масажу, як стон-терапія. Ой, стон-терапія – це йде так. Вона дуже така приємна процедура, того, що в наш час всі люди, вони метушаться, бігають, нервуються, не мають часу. І взагалі людина, яка знаходить для себе півгодини, щоб прийти на релаксуючий масаж з камням, ну, воно коштує того. Тому що, що сама стон-терапія, вона означає? Вона прийшла до нас з тибетської медицини, то, що вони використовують такі нестандартні способи вирішення певних проблем, захворювань. І вона йде релаксуюча, того, що використовуються гарячі камні. Камні йдуть і базальтові, і мраморні. Базальтові йдуть гарячі, а мраморні такі холодні, ну, кімнатна температура. Ця процедура, вона здійснюється з чередуванням, воно кладуться ці камні на тіло певною формою. І, звичайно, воно ж балансує самий стан людини, чакри відкриваються. Тобто воно все в людині, все стає на свої місця, так скажемо. І взагалі ця процедура, вона також не лише релаксуюча, вона і здійснює певні низки проблем, вирішує. Дана процедура також має певні протипоказання, тому що, наприклад, людям-діабетикам не можна використовувати цю процедуру, бо за рахунок тепла, приливу тепла, то може піднятися цукор. Не можна при певних якихось шкірних захворюваннях, не можна людям, які отримували колись, виліковували, мали онкозахворювання. А взагалі ця процедура, вона є дуже така приємна. Любіть себе і пам'ятайте, що ви найгарніші і наймиліші. Дякую вам за професійні поради. Сьогодні з нами була одна із провідних масажистів міста Чернівці Анжела Цуркан. Дякуємо, що даруєте людям здоров'я та прекрасне самопочуття. На цьому я з вами прощаюсь. Пам'ятайте, краса не вимагає жертв, краса вимагає уваги. Це була рубрика Beauty Life проєкту Media News на телеканалі Геометрія. І з вами я, його ведуча, Наталія Олійник. Приєднуйтесь, обирайте найкраще та будьте в тренді. До зустрічі!